Слава Україні! Друзі дорогі, ну дивіться, от ми тусім в Васильковському аеродромі, який вчора так героїчно, немов би, захоплювали псковські десантники. Тут все добре, тут повна Україна, тут Азов, тут красавчики сил спеціальних операцій. Все хорошо, на північному напрямку теж все непогано. Вони розповідали про те, що вони виб'ють Азов з Маріуполя, але поки що з цим іде, м'яко кажучи, не дуже. А тепер Азов будь-де, в Харкові, Чернігові, Миколаєві, Маріуполі. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!